Сьогодні у Криворізькій загальноосвітній школі номер 19 відбувся захід до ювілейної річниці з дня народження Тараса Шевченка. Над сценарієм працювала творча група у складі вчителів-філологів та старшокласників. Всі разом ставили єдину мету – зробити півгодини цікавими та пізнавальними для слухачів, які зібрались в актовому залі. Будуть лунати безсмертні рядочки віршів поезії. Ми запропонуємо учням послухати пісні на вірші Шевченка від класичного ревета «Стогне Дніпро рідний» у виконанні академічного хору імені Григорія Вірьовки до «Зори має вечірні» в виконанні молодіжної групи «Фата Моргана». Організатори кажуть, що при підготовці заходу ставили ряд завдань – популяризувати творчу спадщину Кобзаря, гуртаючи сторінки його біографії. Разом з цим цей захід дає можливість виявити обдарованих старшокласників. Так, десятикласниця Марина Піддубняк, захопившись творчістю Шевченка, створила про нього міні-фільм. Ми з моєю однокласницею Богоненко Анастасією вирішили створити міні-фільм до нагоди дня народження Тараса Шевченка. В цьому фільмі ми згадали про його біографію, поїхали до театру імені Шевченка та до пам'ятника. Також ми в своєму відео згадали його творчість. Мене вразили факти з його біографії та краса його творів. Це і спонукало створення моєї роботи. Також тут можна було почути декламування ліричних творів Шевченка та цікаві факти з біографії Кобзаря. За 11 років навчання в школі ми вивчили багато що про Шевченка. Сьогоднішній день ми хочемо присвятити йому. Я маю нарешті змогу розповісти багато що про нього. Моя родина поважає та шанує цього поета.